ничего. Дымно? Опа, привет. Алло. Алло. Да вижу, там он на турганот. Сотку йшов. І не пропустив. Ну, зловнемо просто. Я кажу, саме головне, що живий, кажу, не понятно. Ну, ми теж, ну, я теж їжу немедленно, може. Ну, і в Києві, виходить, виїжджала з парковки Логан від уклона. А чувак на бэхе, ну, виїжджає, виходить, тоже берет розгон, а чувак на бэхе пересаживается. Не пишет, він запросив, ну, короче. І все, як почалося, а він в тещі живе, з тещою. Каже, типа, давайте виїжджати. А він сам з Миргорода, ну тут. Угу. Каже, давайте виїжджати. Вона каже, та вже таке було, зараз там воно, місяцьок все рішається. Все, кулі там це. Він каже, давайте виїжджати. Та ні, коротше, вже дійшло до того, що в сусідню хату прилетіло, коротше. Начався, вже блокпости росіяни почали виставляти, коротше. Каже, я ж... А, машину їхню розбили, сусідка, осталася машина. Так, треба їздити. Сусідки машина залишилася нормальна. Вона каже, типа, давайте моєю машиною тікати. Типа. Коротше, перший каже, блокпост проїхали ще нічого. Там провірили документи, бо не випустили. Другий блокпост, а в мене каже, блін, на заставці каже, моя фотка ще зверху, так каже, я в формі, блін. Я думаю, ну і все, жопа. І ти каже, відкрив. Так, общим планом. Якісь тут лодки є. Так, ну сам диво твоє діє. Беседочка така. Вон водичка там. О, там дуже не покупаєшся, треба на пляж ходити. Може переплути там вже на пляж. Пляж на Ворсклі. Такий. Купайся в присотки, нормально. Нічого тут. І мишка. Хай холодно, хай тепло. Розтягнути кишок? Не буду. Дай, надо тому чуваку завтра зробити. А де ти її взяла? А, твоя? Ти далеко. Так, ти Катіня. Давай,
Шашлычок начиняется. Мені моя нормальна каже, це чисто. Процес пішов. Жарка йде. Підожди. А Коля чуть одну догнав, вона, сука, літати почала. За смислу догнав, у нас вдома сиділа на плоту. Ні, я тобі кажу, реально, близько. Шашлычок жариться. А я думав скриту камеру зробити. Вже знімаю. Ого! Все, блядь, так не буде в мене внуком. Буде остило. Два місяці. Покажи косичку свою красиву. Це косичка розпилась. Це ти сама робила? Це Віка зробила. А, молодець. Вовчик, а в тебе що? Як не косичка. Прикольно. Віка, Віта, а ще є сюди така рілочка? А я вам все віддала. А вот, смотри. Дякую. Дай мені вилочку. А де ку? Олька! Все, тоді на катамаран туди не дивимося. Давай, дихання вучте. Тільки Коля піде з вами, все, він тихенько так закушить. На катамаранах будуть кататися. Заснімемо на пам'ять. Папа, держи. О, Все, поплевли. Я подам. Хай з кимось. Ні, плавати не треба. Ні. Просто покататися, да? Да. Так ми ж на воді. Що, діти його не витягнуть, я вийшов плавати. Зараз, Миша, мала. Так, а ну, дай руку. І другу. Вот так, і вона. А тепер поліцейський розворот. Туда, туди, туди. Ту сторону. Ха-ха-ха!